Що дошка? Каже нам, що не хоче я нічого, щоб ви мені писали, завершити. Так от дивіться, що насправді для нас означає ця рівність? От ви розглядаєте різницю дельта К мінус дельта К мінус 1. Сподіваюся, ви це бачите. Так, це буде мінус 1 в степені К поділити на QK, Q, К мінус 1. Так? Якщо К парне, це додатнє число. Якщо К не парне, це від'ємне число. Але оскільки знаменник постійно збільшується, то воно буде спочатку вниз, потім поменше вгору, потім ще менше вниз, потім ще менше вгору. Потім... І ось так, ось так, ось так. Тобто, якщо ми візьмемо ось це наше число альфа, то підхідні дроби будуть себе вести приблизно так. Тобто вони все точніше і точніше будуть наближувати альфу, так? Тому що різниця між альфою та якимось підхідним дробом, ну, вона буде менша за різницю між двома сусідніми підхідними дробами, тому що вони себе так ведуть. Так? От. І відповідно ми можемо навіть оцінити, наскільки близько вони будуть. Так? Тобто, якщо ми розглядаємо число альфа мінус дельта К, воно буде менше, ніж давайте, дельта К мінус дельта К мінус 1. Треба було дельта К мінус альфа, але нехай вже так буде, так? От. Тому що ось ця відстань, да, ну, менше за ось цю відстань. Да? Ось. А різниця двох сусідніх дельт за модулом, це буде просто 1 розділити на QK, Q, K мінус 1. Да? От. Некрасиво виходить. Так, це мене ж було красиво. Ну, воно зараз не красиво виходить. Давайте тут дельта К плюс 1, а тут дельта К. О, тоді красиво. Тоді це буде К плюс 1, так? От, що в свою чергу буде менше одиниці поділити на QK в квадраті, тому що Q, вони монотонно збільшуються, так? Міняєте QK плюс 1 на QK, знаменник зменшується, число збільшується. А QK, як ми пам'ятаємо, буде більше за корінь з двох степені К. І тоді ця бита буде менша за одиниця на двох степені К. От. Тобто потрібна вам точність в 15-му бітовому знаку після коми? Порахуйте 15-й підхідний дріб, каже нам ось ця оцінка. Причому ця оцінка насправді доволі груба, тобто її можна уточнювати ще. От. І от, власне, ці уточнення – це просто окремий напрямок. Ну, це не зовсім чисельні методи, це таке математичне підґрунтя для чисельних методів. Так? От. Протягом, я не знаю, років 150, ось ця одиниця на 2 в степені К, вона постійно-постійно уточнювалася. Причому самі наближення не уточнювалися, це наближення ланцюговими дробами. Але те, що вони все кращі і кращі, от, є просто цілий комплекс теорем, які всі почались з двох фактично теорем. Зараз я вам знайду. Ось, да. Є перша теорема, яка каже нам, що, якщо у вас є два сусідніх підхідних дроби, так, для щонайменше одного дробів дельта К та дельта К плюс 1, от,
буде виконуватись, от, ми його позначимо як просто pnq, щоб якось позначити, не вводити додаткові індекси, буде що виконувати? Що альфа мінус ось цей pnq буде не більше одиниця поділити на 2q в квадраті. Тобто тут просто q в квадраті, а по факту 2q в квадраті. Тобто це, ну, ще краща оцінка, так? От. Але важливо не це. А важливо те, що якщо у вас є якесь раціональне наближення, яке задовольняє ось такому співвідношенню, так? Тобто якщо P на Q, да, це раціональне наближення, для числа альфа і виконує цю умову, що альфа мінус p на q не перевищує одиниці на 2q в квадраті, навіть ось так буде, да, то тоді це раціональне наближення, це обов'язково один з підвідних трубів. То існує таке К, що дельта К дорівнює цьому P на Q. Тобто ця теорема фактично стверджує, що от те, з чого я починав сьогоднішню пару, що у вас підхідні дроби, да, які будуються з ланцюгових дробів, от, вони в якомусь сенсі найкраще раціональні наближення. Тобто якщо ви можете обмежити похибку ось таким чином, через знаменник цього дробу, от, то у вас тільки підхідними дробами з ланцюгового дробу можна ось так гарно наближати ваші числа. Ось. Це само по собі потужний результат. Так. Але виявляється, що ось цю двійку можна тут ще покращити. Тобто ці наші оцінки, вони ще краще насправді. При тому, що наближення, повторюсь, ті самі, це наближення ланцюговими дробами. Ось. Ну і далі. Я просто сформулюю ці теореми. Це гарні теореми, доводити ми їх не будемо. Дуже гарні теореми. Власне, перша була теорема Гурвіца. Так, а де? Це ми прийдемо. Що нам каже теорема Гурвіца? Що існує нескінченна кількість раціональних наближень для будь-якого числа альфа. Тобто для будь-якого альфа дійсного існує нескінченна кількість чисел виду p на q, таких, що альфа мінус p на q не перевищує одиниця розділити на корінь з 5 на q в квадраті. Що цікаво, що Гурвіц цю теорему доводив не через ланцюгові дроби. Він використовував інший інструмент, який називається рядами Фарея. Ну, фактично, що це таке? От є у вас два раціональних числа. Додайте їх чисельник, додайте їх знаменник. У вас вийде новий дріб, який знаходиться точнісінько посеред цих двох. От. І ви так само можете, власне, весь інтервал там, від 0 до 1 заповнити раціональними числами всюду плотно. Ну, плотно, боже. Щільно. Щільно, так, да, дякую. Ось. От. І от, от такими штуками Гурвіц цю теорему довів. А потім звели знову-таки до ланцюгових дробів, тому що не існує таких раціональних наближень, окрім ланцюгових дробів. Ну і виявили, що ось ця оцінка, тобто ось ця оцінка працює, якщо ви візьмете два сусіди. Для одного точно спрацює. Ось ця спрацює, якщо візьмете три сусідніх. Дельта К, дельта К плюс 1, дельта К плюс 2. Для одного з них спрацює ця оцінка. От. Далі ж математики почали дивитися, а не можна тут замість кореня з 5 якусь, ну, ще більшу константу взяти. Виявилося, що не можна.
Тому що в нас існує таке собі неприємне число, а саме константа золотого перетину, для якого тут просто рівності виконуються. Ну, не завжди, але в деяких випадках. От. Але що виявити? Значить, якщо альфа не є еквівалентним константі золотого перерізу, тут зараз зроблю ліричний відступ, що таке еквівалентність в даному випадку, але для будь-якого альфа, яке не еквівалентно числу фі, значить, все те саме, тільки тепер оцінка буде, то буде корінь з 8 на квів в квадраті. Для будь-якого альфа, яке не еквівалентне константі золотого перерізу і не еквівалентне корінь із 2, тут ще можна покращити, да, у вас буде все те саме. І тепер оцінка. Ой, так, значить, тут буде корінь з 221 поділити на 25. От. Ну і далі воно продовжується, продовжується. Значить, що таке еквівалентність? Ми кажемо, що альфа еквівалентна беті. Тоді, коли у вас існують такі числа А, Б, С, Д цілі, от, що альфа буде дорівнювати А, бета плюс Б поділити на С, бета плюс Д. І при цьому А, Д мінус Б, С дорівнює плюс-мінус 1. Значить, це так зване дробове раціональне перетворення. От. Якби бета була раціональним числом, то альфа було б раціональним числом. Так? Але нераціональні числа теж можна так пов'язувати. От вони тут утворюють клас еквівалентності. Ось ця умова нам потрібна, щоб, якщо ви побудуєте обернене число, одиниця на альфа. От. Ну, тут знаменнику вилізе ось ця байда, і відповідно у вас не буде зайвих дробів при цьому. От. Ну і, в принципі, ця умова робить це перетворення невиродженим. Тому що це що? Це визначник матриці. І він не дорівнює нулю. Так? Він дорівнює плюс-мінус 1. От. Так от виявляється, що, в принципі, ось тут всі пограничні випадки, які не дозволяють зменшити корінь з 5, вони так чи інакше будуть зводитись до золотого перерізу, або чисел, які виражаються через золотий переріз, ось таким раціональним чином. Якщо їх прибрати, то ми зменшимо константу і впираємось в корінь з 2. Якщо побудуємо ланцюг для корінь з 2, ми це зробимо наступного разу, він виглядає як 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. От. Відповідно, це теж ну, така відносно проста форма для нескінченного ланцюгового дробу. Ну так от, корінь з 8 зав'язаний на числа, які еквівалентні коренню з 2. Якщо прибираємо корінь з 2, воно ще покращується. Ну і, власне, там таких теорем наклопали десятки. От. Які фактично зводяться до того, що, в принципі, у вас наближення ланцюговими дробами в загальному випадку дуже точне. От. І вам сидить наш головний спеціаліст з квантових обчислень. Да. Серед усіх присутніх ти у нас головний спеціаліст у складових обчислень. Там якраз ця штука використовується для того, щоб витягти з алгоритму Шора максимум інформації. Так. Ну все. От, здається, я вже завантажив посебісіньку маковку. Да. Значить, наступного разу ми подивимося, як ланцюгові дроби застосовуються для того, щоб розв'язувати рівняння в цілих числах. Ну, почнемо з лінійних діофантів, а потім перейдемо до квадратичних діофантів. От, це ще цікавіше насправді. От, і подивимось, як будуть себе виглядати, як будуть себе вести періодичні ланцюгові дроби. От, тому що, ну, зі скінченними розібралися одразу дуже швидко. Тепер у вас нескінченні, от періодичні – це перша проста форма нескінченного ланцюгового дробу. Якщо там все повторюється, можливо, буде щось цікаве. Спойлер. Да, там цікаво. От. І безпосередньо пов'язано з квадратичними діофантовими рівняннями. Ну, на сьогодні все. Дякую, що прийшли, дякую, що вислухали, дякую, що витерпіли цю темряву, яка була з нами першу половину цієї програми.